Ось перший він лежить. У трусиках і в носочках. На кадрі з 9 розстріляними військовослужбовцями Збройних сил України батько впізнає свого 21-річного сина. Трудно. Вибачте. Руслан Голубенко зник безвісти 10 жовтня 2024 року біля села Толстий Луг на Курщині. Саме тоді він записав останнє голосове повідомлення, яке надіслав мамі. Та мамулечка, буду якось прориватися зараз. Себе добре. Це останнє голосове його. І після того я їм відправила смс-ку, що хай вас Бог береже. Він вже мені не відповів на неї. Хочеться побачитися, хочеться надихатися своїм дитям. 16 жовтня Голубенки отримали сповіщення, що Руслан зник безвісти. 10 жовтня 2024 року в районі населеного пункту Толстий Луг Курської області Російської Федерації. Сина на цьому кадрі з відео мати впізнала за білизною і за шкарпетками. Я його по білизні, ті, що я купляла йому на море, я його познала по тій білизні. І ще я знала інформацію таку, що в нього прострелене плече, і там його видно. Військовослужбовець 1-ї окремої танкової сіверської бригади Руслан Голубенко на позивний «Руха» був командиром відділення розвідки. Працював з дронами. 2021 року, перед початком повномасштабного вторгнення, він підписав контракт із Збройними силами України. Брав участь в обороні Чернігова. Після воював на сході України. Саме там його вчив літати на дронах військовослужбовець Тимофій Гур'єв. Він дуже класно літав. Це майстер своєї справи на 100%. Бувало, під час обстрілів ми літаємо, а ми літали позмінно. В основному нашим завданням було спостерігати, знаходити рух техніки. І ось в рухи виходило ідеально знаходити виходи. Я досі не знаю, як він знаходив виходи мінометів, бо я за весь час міномет знайшов двічі. Про розстріл 9 українських військовослужбовців 10 жовтня у Курській області повідомили аналітики Deep State. З того, що нам відомо, там всього було 10 чоловік, на фотографії там всього 9, тому що один загинув під час перестрілки. Ну і, на жаль, є така практика, що дронщики, вони дуже багато своєї апаратури пов'язаної там із антени, реби тощо. І вони дуже часто загалом не беруть достатню кількість БК, бо це дуже насправді рідкі випадки, коли дронщики вступають у бої. Відбувалися такі прориви, і нам відомо, що артилеристи вступали в бій, тобто це не тільки дронщики були. І через те, що відбувся такий, скажімо так, певний хаос, і багато хто не знав, що де відбувається. Радує, що з нього не здівалися. Просто застрелили і все. Він не здавався. Це 100% не здавався. На тій світлині видно, що як мінімум один одного там були руки за головою зав'язані. Тобто їх якби взяли в полон, частину точно взяли в полон. І вони були живі, їх застрелили. Можливо, хтось ще був з них поранений, його просто так само дострелили. В будь-якому разі це однозначно є військовим злочином. За даними аналітиків Deep State, на тому напрямку на позиції Збройних сил наступали 155-та бригада морської піхоти РФ і російський спецназ, розповідає Руслан Микула. Хто конкретно зайшов в ті посадки і вчинив цей військовий злочин, нам невідомо. Ну і з того, що там наші їх слухають, то в них знову є там такі думки взяти в плен, відрізати голову. Тому я думаю, що дійсно, скоріш за все, але знову ж таки підтверджень немає, але цілком може бути 155-та. Він мені казав: мама, я ніколи не здамся в полон, ніколи. Ти, каже, пробач мене, переплачеш, каже, мені. Ну, каже, я не хочу, щоб вони з мене знущались. Руслан ріс у багатодітній родині, був найстаршим з дітей. Мати Оксана Голубенко згадує, як він привозив їй великі букети квітів. І цього літа Руслан вперше повіз маму на море до Одеси. Я така тоді щаслива була, що ми з ним провели стільки сам на сам час. Я не знаю, він так обережно
До мене став, як до хрустальної вози. Він скількох спас, він скільком допоміг, як він переживав. В нього серце таке добре було. Він всім допомагав, усім. Мені зараз побратими його дзвонять і кажуть, Боже, як так, як? Це ж не наш Руслан. Я сподіваюся, що він живий. Я так хочу цієї надії цієї. І ця надія буде завжди. Боже, який лапусик, да. Ля-ля, Сережка. Я зроблю все возможне і невозможне, щоб тільки добитися, щоб хоча б привезли мені дитину. Я кожен раз дивляюсь до фотографії, думаю, може мені його без свідомості вставили. Ну, знаєте, ну всяке ж буває, на ньому не видно такого нічого. І кожного разу якась наче надія є. Хочеться так вірити у це, я не хочу вірити, що його немає. Суспільне надіслало інформаційний запит до оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» з проханням дізнатися обставини розстрілу військовослужбовців Збройних сил на Курщині. У відповіді на запит нам повідомили, що ця інформація має гриф для службового користування. Дарія Янушкевич, Надія Мартишко, Андрій Тіток, Дмитро Потіпака, Олексій Жернов. Суспільне новини, Чернігів.